Я в 2014 році, в квітні місяці, зареєстрував проєкт постанови звернення до Організації Об'єднаних Націй проведення блакитних шоломів в Україну на лінію кордону. Вони всі ці роки блокували. А сьогодні перед виборами він раптом згадав про блакитні шоломи. Про НАТО я вам розкажу історію. От повивішували там про НАТО, про членство в НАТО, зміни до Конституції за 3 місяці провів. А я вам нагадаю, як писалась коаліційна угода зразу після парламентських виборів у листопаді 2014 року. Так от, представник президента, який був на переговорах по коаліційній угоді, Віталій Ковальчук, який зараз його керівник штабу, під достелі підскакував, щоб в коаліційній угоді не було згадки про НАТО. Я поставив умову. Якщо в коаліційній угоді не буде згадки про членство України в НАТО, я не підпишу цю угоду. Ми до 2 ночі, ми узгодили всі питання, крім одного, крім членства в НАТО. Тому що БПП було категорично проти. Розказували, ми не можемо цього писати, щоб не провокувати американців, щоб не провокувати наших європейських партнерів. Я їм кажу, ви вже допровокували, здавши ядерну зброю, сьогодні платимо життями, щоб когось не провокувати. І поставив умову. Зараз виходжу до журналістів. Лісів і розказую, що БПП не підписує коаліційну угоду, тому що вони проти членства в НАТО. У 2 ночі ми їх все-таки переламали, вони вимушені були з цим погодитися. В 2014 році всі ці роки вони були проти членства в НАТО. За 3 місяці до виборів вони конституцію міняють під членство в НАТО. І взагалі я вам пропоную подивитися глобально. Я вважаю, що нам треба міняти всю архітектуру і систему європейської безпеки. Тому що нинішня європейська дипломатія і політика показала свою нездатність. Подивіться на європейському континенті скільки військових конфліктів? 6. Усі вони за участю російської зброї. Де програма добросусідства, яка більше 20 років Євросоюзу з колишніми країнами Радянського Союзу? Вона зупинила російську армію, російську агресію? Ні, не зупинила. Сьогодні за участю російської зброї. Донбас, Придністров'я, Абхазія, Осетія, Нагірний Карабах і Крим. Скрізь російська зброя. Де європейська дипломатія? Де її успіхи? Тому єдина можливість зупинити силу – це бути самим сильними. Проти лома нема прийома, крім другого лома. Я відновлюю програми, ракетні програми. Ракетні програми для того, щоб ми прикрили своє небо, для того, щоб ми були сильними, і для того, щоб ніхто навіть думки не мав прийти на нашу землю, треба мати потужну зброю, а не ходить би у катери просить в Америці. Нам не треба нічого просити. У нас унікальне ВПК, у нас унікальні наукові розробки, у нас є відповідні технології, ми можемо все самі зробити. Щодо ядерної зброї. Коли Україна в 94-му році відмовлялась від ядерної зброї, добровільно, перший унікальний випадок у світі, я впевнений, що останній. Тому що коли сьогодні загадані вами Іран, Корея, інші дивляться на Україну, які пообіцяли гарантії, забрали зброю, і сьогодні Україна потерпає від агресії однієї з країн, яка обіцяла ці гарантії. Хто відмовиться від ядерної зброї? Сьогодні вже багато країн виготовляють ядерну зброю, бо вважають, що це єдина їхня гарантія. Саудівська Аравія, Пакистан, Індія, Ізраїль і багато, навіть Катар щось там заявив уже про те, що будуть робити ядерну зброю. Чому? Тому що вони дивляться, що гарантії, які давали Україні, не працюють. Тому, коли ми ратифікували в 94-му році здачу ядерної зброї, в законі про ратифікацію була обмовка, що коли діє Будапештський меморандум. Сьогодні Будапештський меморандум не діє. Отже, це означає, що ми вийшли фактично із всіх зобов'язань про здачу ядерної зброї. І маємо право повторно її робити. Чи повинні ми скористатися цією можливістю? Я вважаю, що ми не повинні відмовлятися від цієї можливості і завжди тримати козир запасний у кишені, а не сподіватись на те, що хтось нас захистить. Тому що коли російська зброя і російський агресор прийшов в Крим, де були американці? Чому Обама, як Кеннеді в 61-му році, не вивів флот до Куби і не заставив русських забрати свою ядерну зброю із Куби? Чому американці свій флот не вивели? І не сказали, ми гаранти України незалежності. І якщо ти не прибереш своїх зелених чоловічків із Криму, да, мій флот, он стоїть у Криму. Да, це була б гра нервами. Але ця гра нервами б закінчилась тим, що Крим був би український. Тому що ні Росія, ні Америка не пішли б на використання ядерної зброї. Але б Америка виконала свої гарантії. Я вважаю, що ми повинні ініціювати. Я до президента Порошенка звертався, він не почув мене. Я це зроблю. Слава Богу, живі підписанти Будапештського меморандуму. Президент Клінтон американський, прем'єр британський Мейджор. Від Росії, понятно, що нікого звати не будемо. Я пропоную позвати
назвати конференцію зробити в Києві за результатами Будапештського меморандуму, позвати всіх, хто Леонід Кучма живий, підписант Будапештського меморандуму, дай Бог йому здоров'я, позвати їх і конференцію провести. І, панове президенти, розкажіть нам, що ви мали на увазі, коли в 94-му році підписували Будапештський меморандум. Тому що сьогодні ще ваші наступники кажуть, що це не обов'язковий до виконання документ, що у нього немає юридичної сили, що ми його не повинні виконувати. Так розкажіть, ви що, нас обманули, коли в 94-му році підписували і казали, що на вічні гарантії даєте, що вступите за нас, що захистите нас. А сьогодні кажуть, що ні-ні, це не обов'язково. І такого документа немає, і про нього навіть не згадують. Віце-президент Байден, коли виступав минулого літа в парламенті, 47 хвилин, шикарна промова, але жодної загадки про Будапештський меморандум. І нинішній президент боїться про нього згадувати. Я не боюсь, я буду згадувати всім. Я їх до печінок доконаю, щоб вони виконували цей Будапештський меморандум.